Що, друзі, Максим Жеребко з нами на включенні. Максиме, як тобі гра сьогоднішня? Гра дуже потужна. Ми будемо далі пресингувати, не віддавати зони, далі атакувати, грати більше в обороні. Так що ми будемо далі так грати. А як можеш порівняти взагалі матч регулярного чемпіонату і ось зараз плей-офф? Чим вони для тебе відрізняються? Тому що ну, на такому рівні, напевно, що перший так сезон? Я думаю, тут вже в плей-оффі команди грають, вкладаються не на 100, а на 150-200%. І тому грати дуже стало важче. Але ми будемо далі працювати, і для нас це все ми продовжимо. Суперник перед матчем казав, що потрібно їм щось змінювати. Вони 0-2 програють. Відповідно, сьогодні в них немає права на помилку. І обіцяли грати, можливо, десь більш жорстко. Це відчувається на грі, на льоду? Так, але ми не будемо давати їм ні одного шансу закидати, реалізовувати моменти. Ми готові забирати всі три гри. Слухай, ще такий момент, ось навіть в соціальних мережах двох клубів така невеличка, ну такий тролінг був перед цим матчем, то від однієї команди, то від іншої. Ти відчуваєш оцю атмосферу якогось такого принципового протистояння між вашими командами? Ну, воно є, але я думаю, що це все тільки в інтернеті. Дякую тобі.